Війна та стрес вплинули на життя маленького Кирила з Донецька. Ще в утробі матері в нього почала розвиватись генетична хвороба. Лікарі пропонували мамі хлопчика відмовитись від нього, але жінка вирішила боротися за сина до останнього. Материнська любов та підтримка небайдужих допомогли дитині стати на ноги. Яке перше слово вимовив та як почувається він зараз? Зворушлива історія далі. Коли лікарі повідомили діагноз сина, Руслана була шокована. Як говорили деякі, горе-врачі, що він буде овочем, оставь його в дитдомі. Це лише один прояв генетичного синдрому Корнелії де Ланге. Здесь нет мозговой жидкости. С таким диагнозом он, в принципе, не должен был ходить. У перші місяці життя Кирило був у дуже тяжкому стані, згадує Руслана. Вона вважає, що стрес, який перенесла дитина в 2014 році, вплинув на її здоров'я. Адже саме тоді родина мешкала біля Донецького аеропорту. На нервному фоні відбувся спонтанна мутація генів. Боротьба за здоров'я Кирила почалася з перших днів його життя. Допомогли ліки та довгий і складний курс реабілітації. Тепер є величезні успіхи. Він пішов в звичайний сад, ми не могли мечтати навіть об этом. Та одну важливу проблему владнати не змогли. Через туговухість Кирило в 4 роки не може говорити. Як говорить корова? Мама звернулася по допомогу до благодійної організації. Допоміг фонд Ріната Ахметова. З 2007 року дітям з вадами слуху установили понад 150 слухових апаратів. Помощь фонда Рината Ахметова детям с проблемами слуха – это современные высокочувствительные слуховые аппараты. Получить их могут дети до 5 лет из льготных категорий семей Запорожской, Харьковской, Донецкой, Луганской областей. Потужні слухові апарати через лічені тижні дають ефект. Кирило вже вивчив назви кольорів. Покажи мені, де жовтий? Молодець! А нещодавно малюк сказав перше слово. Маманя, безмерное счастье, этого 4 года ждала. Спасибо огромное Ринату Леонидовичу, что создал такой фонд, помогает таким семьям, не оставляет никого в беде. Відтепер навколишній світ приваблює хлопчика, адже він його чує. Ми з братом любимо грати кататися на качелях. Наразі є всі шанси, що невдовзі малюк зможе і спілкуватися. Ти будеш говорити? Скажи. Скажи, буду. Скажи, да. Скажи, да. Да. Молодець. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.